Вітання всім! Продовжуємо вивчати Java для початківців. Сьогодні в нас дуже цікава тема, а саме цикли. Якщо коротко, цикл – це повторення певної дії задану кількість разів. В Java є три основні цикли. Це for, while та do-while. Також є різновид циклу for, який ми розглянемо чуть пізніше в цьому уроці. Розглянемо найбільш часто використовуємий цикл, а саме цикл for. Це цикл з заданою кількістю ітерацій. Тобто ми наперед знаємо, скільки разів нам потрібно повторити ту чи іншу дію. Також даний цикл є самим безпечним, оскільки він не викличе зациклення чи зависання коду. Синтаксис даного циклу ви бачите на екрані. Ми запишемо ключове слово for. А в круглих дужках ми задаємо параметри. Перша – це так звана ініціалізація. Це наша змінна лічильник, яка буде відраховувати кількість наших ітерацій. Наступним іде умова. В даному випадку у нас умова стоїть, якщо і менше чи рівне 5, то ми продовжуємо виконання циклу. Тобто наш цикл виконується рівно 5 разів. І третім параметром є збільшення нашого лічильника. Як бачите, ми використали оператор інкременту. Тобто спочатку ми виконуємо наш цикл, після чого збільшимо лічильник на одиницю. Але вам не обов'язково збільшувати тільки на 1, нас ніхто тут не обмежує. Ми можемо збільшувати і на 2, і на 5, і на 10. Все залежить від наших потреб. Але даний приклад – це найбільш часто вживаний варіант використання даного циклу. А зараз розглянемо модифікований варіант циклу for. В інших мовах він має окрему назву, а саме for each. Даний цикл використовується, коли нам потрібно перебрати повністю всю колекцію якихось об'єктів або масив і виконати над ними дії. Для прикладу створимо масив фруктів – яблуко, банан, черешня. Та використавши цикл for, тільки з іншими параметрами, виведемо всі значення масиву на екран. Як бачите, тут ми не визначаємо ні довжину масиву, ні умову не ставимо. Ми просто кажемо, що даний масив, беремо кожен елемент даного масиву та виводимо на екран. Наступним йде цикл while. Ще його називають безкінечний цикл. З даним циклом потрібно бути дуже уважним, тому що можна дуже легко зациклити програму. Тобто програма буде вічно виконувати даний цикл і ніколи не завершиться і не піде далі. Працює цей цикл наступним чином. Спочатку перевіряється якась умова, скажімо лічильник. Якщо у нас лічильник більше 0, в даному випадку так і є, ми виконуємо тіло циклу, а саме виводимо, скільки залишилось у нас спроб. Після виводу ми обов'язково повинні змінити нашу умову, а саме зменшити лічильник, щоб коли він дійде до 0, щоб наш цикл завершився і програма продовжила виконання. Наголошую ще раз, будьте дуже уважні з даним циклом, тому що він легко призводить до зависань програми. Найбільш частим використанням даного циклу є читання з файлу, яке ми розглянемо чуть пізніше. І останнім циклом, який ми розглянемо, є цикл do-while, або, як його ще називають, цикл з після умови. Даний цикл завжди виконується як мінімум один раз, тому що спочатку він виконує своє тіло. Тілом називається те, що розміщено в фігурних дужках. В даному випадку він виводить «введіть число більше 10», очікує вивід з консолі. В даному випадку ми зімітуємо, що ми ввели число 15, після чого йде перевірка циклу. Якщо введене число менше або рівне 10, ми продовжуємо виконання і чекаємо наступного вводу числа. Якщо більше або рівне 10, наш цикл припиняє своє виконання і програма продовжує свою роботу. А це все, що я хотів базово розказати вам про цикли. А більш детально ми будемо з ними ще не один раз стикатися на уроках нашого курсу. А на сьогодні все і чекаю вас на наступному уроці. Не забувайте ставити лайк та підписатись на канал. Дана картинка як ніщо краще пояснює роботу наших циклів. Перший з них показує, чому while true, вічний цикл, це не є доброю ідеєю, і чому з ним потрібно бути дуже обережним. А також for each, як ланцюжок, один за одним, проходячи ітерацію за ітерацією.